Чи актуальне будівництво, взагалі будівельна галузь під час війни? Точніше, повномасштабного вторгнення, адже війна у нас іде з 2014 року, а не з 2022, як ми помилково вважаємо. Звісно, в першу чергу всі наші ресурси, фінанси, людські мають бути зосереджені на перемозі, на обороні нашої держави, обороні життів людей, давати місце січ ворогу. Але будівельна галузь в даному випадку є саме одним із інструментів, не ключовим, але одним із дуже важливих інструментів досягнення цієї мети. Тут ми маємо зосередитись на декількох напрямках. По-перше, це споруди цивільного захисту. Адже люди, тварини, мешканці України повинні десь сховатися від нелюдських ракетних ударів по нашому ворогу. Друге – це фортифікаційні споруди. Адже ми маємо, воюючи, думати про життя наших воїнів. Ми маємо максимально зосередитися на збереженні їхніх життів. І саме для цього нам потрібні фортифікаційні споруди. І третє – це інклюзія. Ми розуміємо, що інклюзія, тобто включення в нормальне життя людей, які мають якісь особливі потреби, актуальна завжди. Але зараз, на жаль, під час військових дій, під час обстрілів мирних міст, все більше і більше людей активного віку, активної позиції втрачають кінцівки, втрачають якісь фізіологічні функції, тобто стають людьми з особливими потребами. І зосередитись на інклюзії, я вважаю, що це мінімальний борг нас перед військовими, які захищають наше життя. Повернувшися в цивільний світ, вони мають розуміти, що він для них, що їм тут комфортно, їм тут раді. І людина, яка ризикувала власним життям, захищаючи наш спокій в цій же Полтаві, не повинна мати проблем з елементарним доступом з пункту А в пункт Б. Людина має відчувати себе комфортно. Тому це просто, я не знаю, це навіть не ДБН-на інклюзія і не просто якась там задача зверху, що треба так робити. Це просто наш моральний обов'язок, будуючи, проєктуючи, створюючи якісь об'єкти, думати про те, щоб вони були доступні, щоб вони були зручні для людей з особливими потребами. Щоб військові розуміли, що якщо він там без кінцівки чи з якимись іншими травмами, що це і для нього, що йому тут раді і він не має проблем. Наскільки б жахливою не була війна, наскільки б нелюдськими, цинічними не були військові дії, навіть порушуючи, як зараз росіяни, то кажуть, правила і звичаї війни, ми маємо розуміти, що це не щось хаотичне, адже війна – це та річ, до якої ми маємо бути постійно готові, якщо хочемо миру. І, зокрема, така галузь, як цивільна оборона, покликана захищати мирних під час військових дій. Тому, знову ж, цивільна оборона – це ціла галузь, яка функціонує в мирний час, яка фінансується з державного бюджету і має певні задачі, а саме знизити негативний вплив військових дій на населення. Це, якщо так, суворим канцелярськими словами. А якщо ближче до практики, то кожне місто, кожне село, кожен населений пункт, незалежно від віддаленості від фронту, незалежно чи йдуть там бойові дії чи ні, має бути забезпечений спорудами цивільного захисту. І я звертаю увагу, що минулого листопаду вступив в дію новий ДБН, який регламентує будівництво споруд цивільного захисту і споруд подвійного призначення. Вони поділяються на сховища і протирадіаційні укриття. До речі, я зазначу, що в цьому ДБН чітко сказано, що вони не захищають від прямого ураження, тобто прямого попадання. Проте покликані захистити людей від ударної хвилі, уламків і інших вторинних засобів ураження, а ПРУ, тобто протирадіаційне укриття, і від негативного впливу радіації. Відповідно до ДБН людина може протриматися в такому укритті до 2 днів, 48 годин. І саме, щоб ці споруди були саме такими, а не як ми часто бачимо на Ютубі з Армстронгом, що падає на голову або дзеркалами, що сипляться і тому подібне, саме тому наш борг знову ж проєктувати і будувати якісні споруди цивільного захисту. Вони мають бути забезпечені
енергетично, тобто мають бути або ззовні захищений дизель-генератор, або всередині, але ж знову ж обладнаний вентиляцією, виконаний окремою вентиляційною системою, виконані протипожежні норми і таке інше. Має бути знову забезпечена вентиляція основних приміщень, має бути забезпечений запас води, а також продуктів, і відповідно відведення стоку за допомогою насосу, тобто підняття вище рівня землі. І, звісно, мають бути і всі інші організаційні заходи. Знову ж про інклюзію, два випади або два, або хоча б один з них інклюзивний. Тобто, щоб, якщо людина, наприклад, не може ходити чи має коляски, вона не стояла під бомбами, а комфортно спускалася вниз, не створюючи заторів. Тому під час війни дійсно будівництво має на одному з питань зосередитись на цивільній обороні. І будувати в усіх містах, зокрема в Полтаві, я переконана, що у вас Полтава не забезпечена належним чином спорудами цивільного захисту. І не дай Боже, до нас дійде цей жах більш близько, не дай Боже, ми будемо як Харків потерпати щодня від цього, ми не знаємо, куди ховатися, не маємо цих споруд, і це дуже велика біда. Вся Полтавська область, про що ми говоримо як Європейська солідарність Полтавської області, ну, відповідно, і інші області, має вже зараз думати про ці споруди цивільного захисту, вимагати їх фінансування і, відповідно, контролювати їх будівництво, щоб це були дійсно захисні споруди, а не просто якісь там карточні домики, які впадуть не те, що від бомби, а дійсно підвісна стеля, якої там не мало бути, просто впала. Тому я звертаюся до всіх колег, давайте забезпечимо нашу рідну землю нормальними захисними спорудами. І звісно ж, одним з найголовніших напрямків будівельної галузі під час війни, одним з інструментів перемоги, одним із інструментів супротиву ворогу є будівництво фортифікаційних споруд. На превеликий жаль, у нас зараз критична ситуація з цими спорудами, тому що їх немає в необхідній кількості. Ті, що є, не відповідають вимогам, які до них висуваються. На жаль, фортифікаційні споруди, побудовані в період з 14 по 19 рік, вже не актуальні, тому що там вже ворог, вони вже не для нас. І ми зараз маємо будувати якомога більше нових по лінії прогнозованого наступу ворога фортифікаційних споруд. Дуже прикро, що багато хто до цього відноситься несерйозно, як до підготовки до шашличків, нібито це не знадобиться. Знаєте, це як пожежна безпека, як парамедицина і ще купа різних речей, яка каже, хай воно вам не знадобиться, але воно має бути. Краще витратити ці кошти і потім хай вони просто якби пропадуть, тобто не знадобляться, ніж буде треба, а його нема. А фортифікаційні споруди треба, тому що вже зараз вони захищають наших воїнів. Немає нічого дорожчого за життя людини. І людина, яка ризикує своїм життям заради нас, має бути максимально захищена. Це і броні, і різні технічні засоби. І, звісно ж, фортифікаційні споруди. Я дуже рада, що наша команда Європейської солідарності докладає тут максимальних зусиль, щоб компенсувати все, не зроблене владою. Я дуже щаслива, що Петро Олексійович залишився з нами після 19-го року, що він бореться за Україну, тому що, чесно, я не уявляю, що б було, якби не його підтримка як дипломатична, так і фінансова. І дуже вдячна Петру Олексійовичу за те, що він дає техніку, дає кошти, максимально забезпечує фронт всім необхідним для будівництва фортифікаційних споруд. Тому що хтось має це робити. Чому цей хтось знову Європейська солідарність, я не можу відповісти на це питання, хоча ми розуміємо, що це задача влади. Але не час з'ясовувати, хто що, кому як, коли йдеться про існування держави і життя наших людей, життя наших захисників. Саме тому я рада, що наша команда Європейська солідарність, зокрема Петро Олексійович, роблять все, щоб фортифікаційні споруди у нас були нормальні і виконували свої функції.